Отже, почнемо нашу третю лабораторну роботу. Якщо ви користуєтесь методичкою на українській мові, це лабораторна робота номер 6. Отже, це робота знаходження рішень системи лінійних рівнянь. По-перше, знайдіть номер за варіантом та оберіть потрібний варіант. Наприклад, я використовую третій варіант. Отже, я користуюсь принтскріном та MC Paint та здублюю завдання у MatCAD за допомогою Paint. Де у нас MatCAD? Ось наш MatCAD. У MatCAD потрібно зробити декілька дій. Наприклад, змінити шрифти на відповідні до держстандарту. Що касає відповідно до рівнянь та текстових регіонів. Отже, отже, це наш варіант. Далі я рекомендую дивитись на зірець виконання роботи. Отже, це зірець. Приклад. Система містить три рівняння у озерці. Ми використовуємо декілька методів вирішення однієї і тієї ж системи рівнянь. І усі ці методи должны спобігатись. Отже, подивимось у таблицу завдань до цієї лабораторної. Коефіцієнти при невідомих, тобто це числа перед буквами, вільні члени після знака дорівнює. Але ви бачите, що тут 4 коефіцієнти та 4 ряда цих цифр. Приклади лише 3. Ви виконуєте індивідуальне завдання. Отже, ви використовуєте за номером варіанта вихідні дані, а не ті, що надано у прикладі. Перший метод вирішення за допомогою матриць. Отже, створюються 2 матриці. Перша матриця з коефіцієнтами при невідомих, інша матриця вільних членів. Отже, беремо, створюємо матрицю A. Так, пробачте, щось не те створилось. Матрицю A. Та ми бачимо я щось не докопіював. Має бути 4 на 4. Третій варіант. Я щось загубив. Коли дублював цей варіант. Отже, ось. Так, я один рядок загубив. Отже,
набуваємо відповідне значення. Для переміщення використовуємо клавішу Tabulate на клавіатурі або клавішу керування курсором. Або самий невдалий варіант – це використання миші, самий вільний з цих перелічених. Матриця B 1 на 4, пробачте, 4 на 1. 3, 2, 3, 2. Отже, якщо тут у заданній Е є знаки мінус, їх потрібно використовувати. Отже, функція Solon з клавіатури набираємо Solon. Далі встановлюємо з палітри матриць індекс і одиниця дорівнює А мінус першої степені помножено на матрицю Б. Можливо, використовуєте знак дорівнення таким чином. Можливо, використати ось таким чином. Обидва варіанти є коректні. Отже, це перший варіант вирішення. Наступний варіант, використовуючи блок «Дано рішити», «Дано знайти», для цього нам знадобиться запис цих елементів у якості рівнянь. Отже, 2х плюс 3 помножити на y плюс 2 помножити на z плюс 5 помножити на любу літеру. Ctrl рівно 3. Я здублюю це рівняння потрібну кількість разів та зміню коефіцієнти відповідно до завдання. 5, 2, 5, 7, 2, 4, 2, 7, 1, 2. Якщо є одиниця, її можна не вбивати. Але для того, щоб ви зрозуміли, що відбувається, я це залишу. Отже, по-перше, необхідно додати початкове значення змінним нульове. В даному випадку при даної функції після цього потрібно ввести оператор given та відповідно оператор find для знаходження коренів та перелічити невідоме. Отже, якщо... От, пробачте. Мінус перша. Я ступінь не той вказав. Вже котрий раз цю помилку роблю. Якщо коректно було все введено без помилок, ми побачимо... Що ми побачимо? 3, 2, 3, 2. Ось. Помилки побачимо. Отже, якщо усе без помилок, ми бачимо, що спобігаються наші результати цих вирішень. Наступний метод вирішення за допомогою матриці А і Б lsolve. Вбудована функція
АТБ матричним методом вирішує та спобігаються ці значення. Та останній метод за допомогою блока GivenMiner, який ми вже розглядали в прошлий раз. Я здублюю цей блок нижче, але початкове значення у цьому випадку обираємо одиниці та вбиваємо саму функцію. Отже, чотирма методами ми зробили ось це завдання. Всі результати збіглись. Розглянемо наступну нашу лабораторну. Наступна наша лабораторна. Знаходження рівнянь системи нелінійної. Отже, обираємо за номером варіанту, нехай це знову буде третій варіант. Я за допомогою MS Paint знов скопіюю у маткат надане рівняння та за допомогою прикладу, по-перше, вирішуємо з помощью блоку дано find начальними значеннями одиниця. Отже, x дорівнює одиниця, y дорівнює одиниця, given та наше рівняння. Набиваємо наше чорнець. Контр дорівнює 4, 2х плюс 7, y, контр дорівнює 1, find x, y. Отже, перший варіант вирішення, інший за допомогою блоку даном майнер з нульовими початковими значеннями. Отже, рівняння корені збігаються. Отже, усе це була лабораторна 4. Наступна лабораторна. Наступна лабораторна 5. Де потрібно визначити інтеграли і похідні з використанням символьних операцій. Отже, обираємо, нехай це буде третій варіант. Дещо я збільшу. Отже, третій варіант з використанням MC Paint, у котрий я його здублюю. Та додам до маткаду. Нам потрібна палітра диференціалів для інтеграл косинус 4 помножити на х у 5 ступені
dx. Отже, для того, щоб активувати символьне обчислення, обираємо із палітри обчислень ось цей знак. Наступний definite integral minus 1, 1 drip 1 plus x на dx, та використовуємо теж символьний метод обчислення та диференціюємо надану функцію d по dx в дужках є ступенью x плюс логарифм x мінус арксинус x плюс корень із палітри калькулятора у ступені 3 та встановлюємо ось таке вирішення цієї лабораторної роботи. На цьому, мабуть, усе. Нехай вам щастить.